Вітаю, друзі! Сьогодні якось я так все це налаштував по-іншому, ну, неважно. Сьогодні виходжу в ЕТР, тому що знову я всередині якийсь непорозумілості, і знову якісь розборки починаються. Це справа внутрі легіона, скажімо так, кому не цікаво, це справа якби організації, кому не цікаво, ви можете не дивитися, кому ж цікаво, будь ласка, залишайтеся. І це те, що я сьогодні буду казати, це стосується усіх, хто в УНА, в закордонних частинах, хто приймав участь у першому конгресі, хто планує приймати участь у другому конгресі, ця інформація з місця ОТР може бути для вас, якби мати до вас відношення. Ви пам'ятаєте, що багато приходило, багато уходило, і головна ознака людини, яка, ну, в найкращому випадку розочарувалася, а в найгіршому прийшла за чимось іншим в організацію, ця людина починає про мене розказувати, давати мені оцінку, давати якийсь мій психологічний портрет малювати і взагалі розказувати публічно насамперед, тобто не для себе, не для мене. Я розумію би, якби людина турбувалася би за мене і писала б мені в приват і казала: Рустам, от я вважаю, люди роблять так, да, люди мені роблять зауваження. Я абсолютно нормально на це реагую. Це абсолютно нормально. Людина може побачити те, що я не бачу, не розумію. Погляд з боку завжди корисний, який би він не був, позитивний, негативний. Це нормально все. Но людина, якби вона переймалася би тим, що, наприклад, я роблю щось не так, вона писала би мені в приват і казала би: Рустам, от мені здається, що ти те і все. Іноді в приват я можу навіть часно не відповісти, будучи справедливим до кінця, я можу не відповісти, тому що в мене, я, як то кажуть, overwhelmed, over my head, це по-англійськи звучить, тобто мене накрила хвиля проблем, які я ледве встигаю розгрести. На це йде весь мій час, вся моя енергія. В мене просто потім немає сил ні на що інше. І люди, які, наприклад, важко і багато годин працюють і дуже зайняті, наприклад, там, я не знаю, безпекою своєї сім'ї, фінансовою, ще якоюсь, вони мене розуміють. Люди, у яких є можливість полупрацювати, якщо можна це так назвати, тобто в яких багато часу на те, щоб займатися ще якимись іншими справами, наприклад, громадськими, цим людям становиться незрозуміло, бо вони може не здатні поставити себе на місце іншої людини. Ну добре, проблема виникла, як я бачу, вона вже трошечки там ознаки були раніше. Проблема виникла в нашому самому, скажімо так, неспокійному другому легіоні. І є у нас пані Валентина Трушкіна, яка є досить активним легіонером. І от прийшов час, я так розумію, пані Валентині Трушкіній бути незадоволеною діяльністю Рустама Ташбаєва. Вона не задоволена моєю діяльністю, я це розумію, я це бачу, це вже було видно. Скільки, якби, шило не ховати, воно все одно вилізе. Вона була незадоволена, це було видно, повторюю. І лунали такі слова, що вона хотіла би, вона не молода, якби, да, вона там не молоденька дівчинка, і вона хотіла би бачити результати нашої діяльності, як то кажуть, ще при своєму житті. В чому ми всі розділяємо її бажання? Ну,
побачити щось при своєму житті, коли людський матеріал дуже слабенький, а треба зробити величезні справи. Не просто зробити бунт, а результатом котрого чергові покидьки скористуються. Чи не так написана історія України за останні, я не знаю, скільки ми можемо пам'ятати, да? Що люди з якоюсь порядністю в серці вставали на боротьбу, робили бунт, робили революцію, робили озброєний спротив, но результатами користувалися покидьки, які відсиджувалися, чекали, а потім потрібний момент з'являлися на сцені, як в переносному, так і навіть в прямому значенні слова «сцена», і віджимали результати самопожертви багатьох українських громадян. Хотілося побачити результати при своєму житті. Я людина реалістична, і ці результати, можливо, ми побачимо. Але я сказав колись в якийсь момент, що якщо ми навіть не встигнемо побачити результатів своєї боротьби, ми повинні заснувати, побудувати і зацементувати фундацію для умов майбутньої перемоги здорового глузду над дикарством цим, яке полубольшовицьке, полуросійське, полуякесь, я не знаю, монгольське, яке воно, те, що існує в Україні, да? Ті бедлоцькі випадки в житті, які нас усіх бісять, дратують, нам не подобаються, і які є причиною такого поганого стану суспільного життя в Україні. Я думаю, всі з цим погоджуються. Пані Валентина Трушкіна і там, я бачу, ще деякі люди роздратовані тим, що вони вважають, що, можливо, я саботую процеси чи щось не роблю. Я пояснюю свою позицію. На даний момент, за висновками всіх людей, які у нас відповідають за безпеку, організація на території України нафарширована агентами Служби безпеки України, яка відпрацьовує кремлівські темники, яка захищає не те, що називається конституційним укладом, да, державним строєм України, яка захищає насамперед інтереси приватних кланів, які грабують цю країну. Це просто слухняна сучка, яку бере за поводок черговий хазяїн, і ця сучка гавкає і кусає всіх, хто до цього хазяїна підходить, там, з будь-якою розмовою, критикою чи ще чимось. Тільки хазяїн скаже, о, на цього не гавкає, все, оця людина вже може підійти, розмовляти з цією людиною, і ця сучка буде сидіти і чекати команди ФАС, коли хазяїн скаже. Ось що таке СБУ. Коли люди починають розказувати про боротьбу з корупцією, коли я навіть чую про якісь антикорупційні комітети, антикорупційні прокуратури, ще щось, ви просто не уявляєте, якого рівня це є маячня. Тому що в Україні існує дуже давно, з моменту юридично офіційного дня незалежності України, існує організація, яка повинна була здолати корупцію. В Сполучених Штатах Америки існує організація, яка здолала корупцію. Ця організація називається Федеральне бюро розслідувань. Вона, ця організація, здолала корупцію в країні. В Україні є організація, яка називається СБУ. Саме ця організація повинна була давним-давно здолати корупцію в країні. Жорстокими досить мірами і ефективною роботою. Наслідки роботи СБУ – я думаю, ви всі бачите. Корупції рівень, який на всіх сферах життя, я думаю, що ви бачите. І оця організація, яка не виконує свої обов'язки по захисту української держави, представники котрої своїми магнітними карточками відкривали двері сепаратистам в Донецькому аеропорту, які масово зрадили українські інтереси в Криму, ця організація зараз нафарширувала своїми сничами, стукачами,
я не знаю, як їх назвати, мерзотою цією, організацією під назвою Українська національна армія. Знаючи масштаби penetration, проникнення цих агентів, знаючи ці масштаби, я прийняв рішення, конкретне рішення, абсолютно нічого не робити на території України силами Української національної армії. Чому? Тому що ці люди є заручниками, яких ці пси, хазяїн та сучкою, тримають, і я це знав, що так буде, але люди дуже хотіли організацію. Маєте організацію. Але ви нічого не можете робити, тому що ви в умовах окупаційного режиму. Поки ви комусь схему якусь не перекрили, вас щипати не будуть. Тільки ви загрожуєте чиїсь приватній схемі або взагалі цьому бедлоцькому укладу взагалі, за вами прийдуть. І я не можу віддавати багато нормальних, порядних, справедливих людей в заручники. Деякі люди цього не розуміють. Вони не розуміють цієї тактики. Вони не розуміють, що відбувається. І їм треба робити, аби щось робити. Є купа людей, яких навчили збирати комсомольські зібрання. Вибачте, що я так кажу. Я не кажу, що ви комуністи або ви за соціалізм. Ну ви не вмієте більш нічого. Мені люди пишуть пропозиції, які є всього-навсього каталозірованим переліком якоїсь роботи. Ви каталоги, вас навчили по-німецьку, от вас навіть видно оцю німецьку, яка прийшла ще в імператорську Росію, оцю німецьку систему. Ви навчилися по пунктикам все розкладувати. Но при цьому від цього ніякої нема користі, тому що розкладувати по пунктикам – це вже наслідок. Повинна бути спочатку ідея і алгоритм втілення цієї ідеї. Якщо є ідея у партизанського загону захопити німецький склад боєзапасів, то там був алгоритм, де вони збираються, як вони підходять, хто знімає вартового. Це вже алгоритм. І він розписаний по пунктам. Ці пункти розписуються після того, як з'явилася ідея, і її треба вже втілювати. Якщо ідеї нема, якщо якийсь пунктів цього алгоритму не можна виконати, то треба шукати інші заходи. Треба іноді навіть зупинитися. Бо люди, які на протязі цього процесу відсіювання з моменту організації та проведення першого національно-українського конгресу, ці люди безцінні. Я цих людей втрачати, щоб з ними було як з торнадо, не збираюсь. Кому це не зрозуміло? Я розумію ваш багатьох бойовий дух, і ви на барикади готові йти, і все. Але я не збираюсь ставити свічки і черговий раз казати, от вони загинули за Україну, герої не вмирають, їх там замордували в цих застінках СБУ. Я не збираюсь це робити. І цих людей, цінних і золотих, дуже мало. А більшість поки що залишається з подвійними стандартами, продажні, трусливі і все таке інше. Ви пам'ятаєте першу хвилю актів СБУ проти нашої організації? Як швидко дуже багато людей себе відокремило і стало на дистанцію? І коли почнеться друга хвиля, більш жорстока, ніж це було за допомогою Юрія Заболотнього, який або свідомо, або несвідомо, но спрацював своїми діями саме на користь СБУ проти організації, то я подивлюсь, які хто там борці, хто там буде стояти до кінця. Тому я до цього намагаюся не доводити, і ще є дуже багато організаційних питань, до котрих так в мене не вистачає часу, бо, на жаль, так склалося. Я можу сказати, що я зробив помилку, може, я не зробив помилку. Я намагався поставити себе в таке фінансове положення в Сполучених Штатах Америки, коли я ні від кого не залежу, і я можу займатися, нехай не повний час, але частковий час, організацією, при цьому маючи абсолютно фінансову свободу і велику можливість фінансово навіть підтримувати організацію. Цього не сталося, бо я
живу в суспільстві вільного маркету, і маркет пішов вниз. Саме тоді, коли я прийшов в цей бізнес. І я виживав, і я старався, і я робив все, що я міг робити, працював, як я не знаю. Но іноді цього недостатньо. Іноді це залежить просто від якоїсь вдачі або долі. Така в мене позиція. Потім були вибори. Потім був Зеленський. Було незрозуміло, чи будуть ці зміни, чи щось буде мінятися, чи поміняється відношення до громадян. Ще одна пауза, потім ще одна пауза. Так. І зараз в УНА є дуже мало людей, з якими можна зробити щось ефективне, результати котрого принесуть користь. Їх занадто мало. І занадто мало можна зробити. Ну, це і мій принцип, і ця моя діяльність, звісно, вона не має повної захисту або імунітету від критики, бо є багато шляхів, є багато алгоритмів іти до тієї чи іншої мети. І я це розумію. Ну, завжди знайдуться люди, які спокійно сидіти не можуть, які спокійно дивитися на це не можуть, і треба починати вчиняти розборки. При цьому у багатьох людей є достатньо повноважень, є достатньо, ну чомусь починається відокремлення, от там керівництво, це керівництво не працює, ну типова українська тема, да? Президенти погані, уряди погані, а ми такі хороші. Це фігня, що ми там те робимо, ну ми ж в маленькому масштабі це робимо, а от вони роблять в масштабах країни. А потім приходить новий президент і новий державний чиновник. І звідки вони беруться такі підараси, я не знаю, мабуть з Марсу, а не з вашого середовища. Ну окей. Пані Валентина Трушкіна, зараз я спробую відкрити телефон. Спочатку звернулася до моєї дружини нещодавно. Я хочу прочитати цю переписку. Чим займалася моя дружина? Моя дружина займалася координацією фінансової допомоги на те, щоб визволити Юрія Заболотнього та Олега Сидорова з стінок СБУ. Координацію. Ні, вона гроші в руки не брала, вона ні в кого гроші не приймала. Вона займалася координацією. Тобто існує група, існують люди, які знаходяться в цій групі, які координують свої зусилля. Знаходять картки, на які можна ці гроші зібрати, займаються збором цих грошей. Якісь гроші за кордону йдуть навіть, якісь гроші в Україні збирають легіонери, для того, щоб своїх легіонерів виручити з цих застінок СБУ. Юрій Заболотній, процедура по ньому була абсолютно така ж сама, як по Олегу Сидорову, до моменту, коли він добровільно оголосив про те, що адвокатів, які організація знайшла для нього, він не хоче з ними працювати. Він навіть не оголосив, він просто всіх поставив перед фактом, коли на наступний якийсь там чи допит, чи судове засідання, чи що там було, якусь офіціальну дію, Юрій Заболотній прийшов з адвокатом Євгена Моренця, так званої білої балаклави. Ну, після цього Юрію ця допомога фінансова, зрозуміло, закінчилася, бо була заява як від Юрія, так і від його сім'ї, що вони будуть займатися цим окремо, своїм окремим адвокатом. Я сподіваюся, що хто не пам'ятає, то зараз розумів, що відбулося. Значить, допомога повністю сфокусувалася на допомозі Олегу Сидорову. Адвокати коштують великих грошей, хто цього не знає. Це десятки тисяч гривень. І ці гроші постійно знаходилися з адвокатами, ведеться за допомогою Наталі. За допомогою Наталі ведеться прямі контакти, пряма розмова. І Наталя допомагала, лише допомагала з якихось там своїх власних благодійних причин цьому процесу. І от відбулася розмова буквально, я не знаю, тиждень тому. Хто це? Валентина Трушкіна, здається, да? Наталі, ти на зв'язку? Так. Налю, вітаю. Можеш пояснити стан юридичної підтримки нашому легіонеру? Маю на увазі фінансової, юридичного відділу. Пані Трушкіна, як я розумію, не
має доступу до юридичного відділу, юридичного чату, де люди між собою всі ці питання рішають. Но її це дуже хвилює, я так розумію, переймає. І вона питає Наталі, можеш пояснити стан? Ну, я так розумію, вона потребує звіту за це. Окей. Наталя відповідає, не розумію, про що мова. Трушкіна пояснює, про юридичну фінансову підтримку, якою займалася ти. Наталя відповідає, я давно не займаюся нічим. Щойно дізналася, що адвокату у справі Олега заборгованість немала сума. Хто в цьому приймає участь? Наталя моя відповідає, якому адвокату, яка сума? Про якого Олега мова? Сидоря, Сидорова чи Бондаря? Бо є ще Олег Бондар, з яким теж його було заарештовано, і котрому теж, ну, виділяється не йому особисто, але адвокатом, який займається його справою, сплачує організація за це гроші. Трушкіна відповідає, звичайно, Сидорова. Наталя... моя відповідає, є люди, які цим займаються, дружина Олега в тому числі. Пишіть тексти, поширюйте і збирайте гроші. Тобто вона пропонує, ну, звертайтеся до людей, збирайте гроші і все буде нормально. Трушкіна відповідає, зрозуміло, значить Тетяна в курсі, що керівництво УНА відсторонилося від юридичної підтримки. Я просто про це не знала. Сразу такий закид, розумієте? Що типу, ага, ви відсторонилися, я про це не знав, але от зараз я про все дізнаюсь. І бачите, ну, я якби звертав увагу, що пані Валентина Трушкіна за своєю бурною діяльністю також встигає збирати всі чутки, плітки, якісь розмови, якісь розбори. Я звертав на це увагу. Я не думав ніколи, що, ну, треба було подумати, часу, може, не вистачило, що це все одно дійде до логічного завершення, до якоїсь логічної точки. Тобто вона щойно дізналася, я перевернув сторінку назад, вона щойно дізналася, що адвокату справі Олега заборгованість не мала сума. І хто в цьому приймає участь, їй треба знати. Я не розумію, яке відношення людина, яка не має допуску до цього. Знаєте, є поняття в серйозній будь-якій організації clearance, допуск. У людини, да, як легіонер, вона має право знати дуже багато чого, но є допуски, да, є розділення повноважень, є закриті чати, куди інші легіонери, наприклад, не заходять. Чому? Тому що це не їх юрисдикція, це не їх відповідальність, це відповідальність інших людей, які взяли на себе цю відповідальність. І от пані Валентина Трушкіна за своєю бурною діяльністю вдруг від когось дізнається, що там заборгованість адвокату пані Валентині Трушкіни, я так розумію, з небоякими менеджерськими здібностями, треба одразу зайнятися цією проблемою. Я не знаю, до речі, у Трушкіної є яка посада, я думаю, в неї є свої обов'язки, які вона повинна виконувати. Я так розумію, що свої обов'язки вона виконала от і до, і зараз їй треба лізти прерогативу, лізти, я правильне слово сказав, прерогативу інших легіонерів, які займаються юридичною підтримкою, і там наводити порядок. Бо без пані Валентини Трушкіни порядка не буде. Ми до цього ще повернемося. Продовжується розмова. Значить, Тетяна в курсі, що керівництво вона відсторонилося від юридичної підтримки. Я просто про це не знала. Тобто вона вже озвучує якийсь так званий факт, а ми вчимо не займатися псевдологікою, не займатися псевдофактами, да, псевдоаргументами. Скільки часу я на це витратив, зусиль. Ну чому ні? Значить, керівництво УНА відсторонилося від юридичної підтримки. Ось написано чорним по білому. Тепер давайте розберемо цей так званий факт. Наталя Володкевич, моя дружина, не є керівництвом УНА взагалі. І не може бути. Чому? Вона не легіонер, вона навіть не член організації. Вона може, як приватна особа, десь в чомусь допомогти, підказати з журналістської точки зору щось, з якоїсь там організаційної точки зору, і все. Це її вклад в справу її чоловіка, добровільний, за котрий вона не перед ким не повинна по совісті звітуватися. Тут з'являється людина, яка потребує звіту, яка починає в
чомусь звинувачувати і якісь так звані факти казати. Значить, керівництво відсторонилося. Керівництво, яке витрачає, так зване керівництво, яке витрачає час, гроші, воно відсторонилося. Пані Валентина Трушкіна, мабуть, забула, що займаючи посаду нерядового легіонера в другому легіоні, вона є керівництвом УНА. Організація, яка знаходиться на території України, до речі. Наталя відповідає. Не зрозуміло, що значить керівництво УНА. Відсторонилося від юридичної підтримки. Трушкіна поставила чомусь отакий палець і пише далі. Сприймаємо і слова буквально. Ти керівництво, чому ти пішуєш? От ми відкрили наш це, аристократизм. Зник і починаються базарні розмови, да? Наталя пише, Валю, я не розумію, що ти від мене хочеш? Я ніколи не була в УНА. Трушкіна відповідає, абсолютно нічого. Не розумію, чому ти хвилюєшся за керівництво УНА. Знову псевдоаргумент. Знову, що людина не казала або не робила, вкладається в розмові, начебто це її слова або її дії. Це псевдоаргумент. Це, ну, повинен я нагадувати, що це різновид брехні. Якщо ми так одне з одним будемо спілкуватися, якщо я буду з кимось спілкуватися і заявляти, як за закінчений факт, те, що я намалював в своєму, своїх фантазіях, тільки тому, що мені ця людина не подобається, або щось мені її дії не подобається, то до чого ми дійдемо? То як ми взагалі зможемо спілкуватися чи розмовляти? І людина з такими методами спілкування в наших лавах займає посаду, впливає на процеси. Це нормально. Ну окей, да, в нашу організацію легко потрапити, важко затриматися. Наталя пише, і розвивати щось в чаті, якісь виправдання чи обговорення з тобою я не буду. Дякую за розуміння. Ти не Олег і не його дружина, і далеко не член юридичного відділу. Трушкіна відповідає. Так, звичайно, я простий легіонер, який зараз повинен вирішувати проблеми, за які ви взяли відповідальність на себе. Пані Валентина Трушкіна, ви не повинні вирішувати ніякі проблеми, за які хто взяв на себе відповідальність. Ви не повинні ходити і вислухувати чутки, розмови про те, хто там, якому адвокату, скільки грошей повинен. Це не ваша прерогатива, це не ваш обов'язок, але це ваше бажання. Це ваше хобі. Ви їм захоплюєтесь, ви їм займаєтесь постійно. І це помітно. На протязі останнього року ви були in the middle of кожної плітки, чутки, щось там, щось колотиться там Трушкіна. Ну добре. Я простий легіонер, який зараз повинен вирішувати проблеми, за які ви взяли відповідальність на себе. Раз я ніщо, ви одразу робите висновок, фарбуєте це в чорне і біле, і знову ви вкладаєте в уста свого співбесідника те, що вона не казала. Вона ніколи і ніде не казала, що ви ніщо. Вона сказала, що є Сидоров, є його дружина, є юридичний відділ. Це не означає, що ви, пані Валентина, ніщо. Но якщо у вас комплекс меншовартності, якщо у вас комплекс, що вас не помічають навколо вашні, да? Легіонери чи люди навколо вас, і вам треба розвивати бурхливу діяльність, щоб вас помічали, то це проблема не Рустама Ташбаєва, не Української національної армії або Наталі Володкевич. Це ваша власна проблема. Раз я ніщо, так будьте добрі, вирішуйте проблеми. Взявся за гуж, накажи, що не душ. Ми до цього повернемося, пані Наталі. Не думайте, що зараз Ташбаєв буде вас виганяти з організації, як це було там з Бубенчиком чи з Петром Українцем. Теж був психіатр у нас великий, пам'ятаєте, ще з Конгресу, да? З своїми інфантільними демаршами. Наталя пише, Валю, що за паніка? Які і в кого проблеми? Чому їх маєш вирішувати саме ти? От вона каже те ж саме, що кажу я, хоча я це не читав, я це перший раз зараз читаю. Чому ти розмовляєш зі мною в такому тону? Твій сектор, благодійний відділ, займайся там. Може хтось щось потребує із легіонерів. Проведіть щось, а виймати мені очі не треба і писати в такому тоні теж. Відповідає пані Трушкіна.
в дружньому тоні. Вона вже вирішила, що оцінка Наталії, як вона до неї звертається, не є об'єктивною, а об'єктивна є саме її самооцінка. В дружньому тоні. Олег сказав, що борг Ноні великий. Я просто спитала, що із матеріальною підтримкою, Наталю. Я просто спитала. Ні, я не звинувачила. Я не вклала в твої уста те, що ти не казала. Я не зробила якісь псевдовисновки з псевдоаргументів. Я просто спитала, така невинна вічка. Я пам'ятаю Петро Українець. Хто там ще? А, Оксана Ксантопулос. Вона мене просто спитала. Вона просто мене спитала, чому я купляю БМВ, бо це ж любима машина українських депутатів. І цим самим, ні, вона не порівняла мене з депутатами, вона не зробила якісь брудні натяки типового мешканця радянської комунальної квартири, де полярний льотчик пропав. Читайте, да, 12 сільців. І вони вже там не знають, як цю квартиру вже собі забрати. Вона машину буде оцінювати, яку я там купляю. А, я просто спитала, що з матеріальною підтримкою, Наталю, а ти почала мене ставити на місце. Ви розумієте, от я вам читаю весь цей текст, і ви, людоньки, як правильно звернутися, ви чуєте. І от Наталя стала ставити її на місце тим, що вона сказала, що є Олег, є її дружина, є юридичний відділ. Чому ти мене, ну, вимагаєш звіту, і чому ти взагалі до мене в такому тоні звертаєшся? То це Наталя ставить її на місце. А пані Валентина Трушкіна нікого на місце не ставить тим, що вона звинувачує, що ви відсторонились, ви там те, ви там все, я вимушена тепер за вас, взявся за гуж, не кажи, що, ну... Це вона нікого на місце не ставить, а от її нещасно, вона лише беззахисна така нещасна людина спитала, і от її ставлять на місце. Окей. Я просто, і знову напише, я просто запитала. Людина два рази повторює, фальш. Треба два рази повторити. Знаєте, да, цей прийомчик? Бо один раз, може, люди не почують чи не зрозуміють. Коли акцент треба поставити на чомусь, треба, значить, сказати це два рази. Якщо керівництво УВА не відповідає за свої слова, то ми самі будемо виручати свого побратима. От як. Є ми, а є керівництво УВА тепер. Розумієте, як це все розставляється? Грою слів. Хотілося почути конкретну відповідь. Тобто, також відповіді вона конкретно ніякої не почула. Далі вона пише. Так як ти не легіонер, це вона подумала і пише трошки пізніше, не маєш права надавати мені вказівки. Я роблю те, що приймаю за потрібне. Мене фінансовий стан нашого легіонера більше хвилює, ніж ваші благодійні фейки. Це очільник благодійного підрозділу 2-го легіону. Каже про те, що було проведено українською національною армією, на яке на першому скільки дали? $300. На другу теж, що ми там давали? Сімейного бюджету. Ця людина зараз, от мені, чесно кажучи, образливо. Це вона називає благодійними фейками. Те, що ми дітям передавали, щоб цих дітей, щоб вони бачили, що вони не забуті. Мені фінансовий стан нашого легіонера більше хвилює. Вона дуже хвилюється за кожного легіонера. В неї, ну, таке серце велике, материнське, вона кожного легіонера їм хоче огорнути. Пані Валентина, повторюю, вас ніхто з організації, як то кажуть, не пре, не виганяє. У вас зараз буде можливість. Коли я цим закінчу всім, я зроблю свою пропозицію, і я сподіваюся, що легіонери до неї прислухаються. У вас буде шанс вашим серцем огорнути кожного легіонера. Я подивлюсь на розмір вашого серця і наскільки вас вистачить. Я вам це обіцяю. Так як ти не легіонер, повторюю. Ти не маєш права надавати мені вказівки. Я роблю те, що приймаю за потрібне. Мені фінансовий стан нашого легіонера більше хвилює, ніж ваші благодійні фейки. А благодійністю ми займаємося без ваших порад, якщо ти на це не звернула увагу. На цьому, я так розумію, розмова закінчилася. Це було приблизно тиждень назад, і сьогодні я про це дізнався. І в чаті, в одному з чаті з легіонів, я так зрозумів, що пані Валентина Трушкіна в коментах до мого етеру, який я проводив свого більш персонального аккаунту, пояснює, що
цей аккаунт, з котрого в Фейсбуці, да, Рустам Ташбаєв, з котрого ви дивитеся цей етер зараз, він у мене якби більш на громадську діяльність. З цього аккаунту я якісь накази навіть опубліковую. З цього аккаунту я розмовляю про багато політичних проблем, звертаюсь до більшої якби аудиторії. Другий аккаунт, який в мене на телефоні, тобто цей в мене на планшеті для зручності, а другий на телефоні, який користувач Russell теж, він більш проамериканський, він більш приватний. Там я можу розказати і показати свою там роботу, наприклад, да, звичайне життя, ще щось. Тобто він має меншу громадську направленість. Зрозуміло, що люди приходять, які дивляться мене тут і там, вони приходять туди. Но там більше якийсь приватний погляд звичайної людини на життя, який ви можете побачити очами або лінзою камери в моєму телефоні. Зрозуміло, да? І я вчора відвідував дистриб'юшн-центр Амазону в Аризоні, головний, і зустрічався з генеральним менеджером цього дистриб'юшн-центру вирішити деякі питання пов'язані з епідемією коронавірусу. Окей? І я показав, як це приблизно відбувається, що відбувається, які, як там люди, хто якби дотримується правил безпеки, хто не дуже. Просто розказував свою приватний 15 хвилин життя. Пані Валентина Трушкіна в цьому етері написала коментар, який мені був дуже неприємний. Я на нього ніяк не відреагував. Як людина, ну, трошечки, може, ввічлива і трошечки, я не знаю, інтелігентна, якщо можна так сказати. Да? Я ж вообще не адекват, якщо мене там по Олені Ксантополос по цій історії. От. І я ніяк не відреагував. Ну, коли людина там написала: «Приємному вам відпочинку, пан командир УНА». І це пише очільник благодійного фонду в Другого легіону. Це неприємно. Чому? Тому що вона прекрасно знає, що я не є командиром УНА. Я виконую обов'язки до рішення Конгресу призначити вже справжнього командира Української національної армії тих 5 легіонів, які знаходяться на території України. І коли я не зупиняюся працювати, якщо я зупинив свій трак, я все одно йду і щось з'ясовую, займаюся якоюсь трудовою діяльністю, якщо це комусь не зрозуміло, коли ти зустрічаєшся з генеральним менеджером, щось обговорюєш з ним. Це ти не дивишся телевізор, там, не зависаєш на Ютубі, на Фейсбуці. Це ти займаєшся знову. Вона очільник чого? А, всієї вона? О, я вибачаюсь. Пані Валентина Трушкіна, я вибачаюсь. Ви у нас навіть в генеральному штабі. УНА. Ви очільник благодійного сектору всієї УНА. Я навіть не знав, я вибачаюсь. О, такий от я керівник, що не знаю, хто є хто. Я знаю, що ви займаєте посаду якусь, але я навіть думав, що вона менша у вас, ніж вона є. Тобто ви очільник благодійного сектору всієї Української національної армії, ви очільник всієї благодійності всіх 5 легіонів, і ви благодійну діяльність УНА дозволяєте собі назвати фейковою. Ті конкретні дії, які відбувалися, і ви в них, я розумію, приймали участь, ви називаєте це фейком? Я не розумію тоді. Ну, добре. Так от, коли ви написали там, що приємного вам відпочинку, пан командир УНА, я вашу не іронію, а оцю я зрозумів, що це ядовитий комент. Багато людей не зрозуміло, думали, о, це людина просто там вітає, бажає чогось приємного. Я прекрасно зрозумів вашу оцю іронічне знущання наді мною. Ні, шановне, я не на відпочинку, я продовжую займатися якоюсь, я сподіваюся, корисною діяльністю. Но за вашим розумінням я повинен був все тут покинути і займатися, бути нянькою вам і вашим побратимам і посестрам. Я правильно розумію? Ташбаєв повинен покинути все, бо він взявся за гужник, говорив, що недюж, да? І займатися бейбісітерством, а саме головне, розборками ваших
коли ви між собою лаєтесь там, і хто правий, хто не правий, хто на кого образився. Я на це витратив, вибачте, роки свого життя. На це, на ці ваші розборки, і ці етери, і бубенчики, і Петро Українець був, пам'ятаєте, і той був, і та була. І це безкінечна у вас історія. Чому? Тому що є люди, які ніяким в голову не ведуть ті правила, які написані в статуті, які написані в кодексі честі. Перестань брехати. Перестань людину ставити в куток. Перестань людині казати те, що вона не казала, і видавати це за чи його слова. Це можна зупинитися з цим. Це можна перестати малювати ці страшилки, псевдофакти і видавати це за правду. Хто там відсторонився, хто... Вас хвилює, пані Валентина Трушкіна, заборгованість адвокату? Я не пам'ятаю, заборгованість була порядка 30 тисяч гривень. Візьміть, заплатіть. Вас це хвилює? Вас це напружує? Візьміть і заплатіть. У вас немає грошей? То чого ви бігаєте? Чого ви бігаєте? Люди, в яких є гроші, будуть вирішувати це питання. І ваша координація і зусиль нікому не потрібна. Нікому не потрібна. Займайтеся своєю справою. Но, я так розумію, благодійність у нас поставлена на вищий рівень, і тепер вам треба займатися ще юридичними справами. Тим, чим займається юридичний підрозділ. Ну, окей. Повторюю, у вас буде зараз шанс займатися всім. І ви пам'ятаєте, що в тому відео, де я стояв біля Амазона, я тільки розпочав етер українською мовою, мовою мого спілкування з моїми підписниками на Фейсбуці, до мене підбігла якась жінка, яка, як з'ясувалось, вона з Польщі. І тому, що, я так розумію, в школі чи де вона вчила російську мову, вона зі мною привіталася. Як людина ввічлива, я привітався з нею також, тією мовою, до якої вона до мене звернулася. І потім я почув, що вона все одно, так як я розумію, вона прийшла влаштовуватися на роботу. Там була група десь 12 людей, які прийшли на перше інтерв'ю і на тур по фасиліті. Вона, я чув, що розмовляла, щебетала там безостановочно, все ж таки на англійській мові. Тобто вона її розуміла. Після цього я перейшов на англійську мову, і я навіть, вона сказала, мені так радісно чути російську мову, і я їй пояснив англійську мову, хто це не розуміє, що я не розумію її захоплення, як полячки, російською мовою. Я їй нагадав про злочини носіїв російської мови проти Польщі, про зраду Варшавського повстання в 44-му році, коли стояли і чекали, коли гестапо та СС зондеркоманди знищать повстанців. Про Катовіце нагадав. Це все ви в етері можете почути. Кому треба Google перекладач, будь ласка. І ось реакція пані Валентини Трушкіної, яку я не прочитав, я так розумію, чи потерті ці коменти, чи що, але хтось за скріншотів і не як снич надіслав мені особисто, а опублікував це в чаті і спитав, що відбувається, опублікував це в чаті відповідного легіону і почав ставити запитання, що відбувається, що це таке взагалі в наших лавах відбувається. Ось що пані Валентина Трушкіна пише в коментах до цього відео. Фу, це той чоловік, який не визнає російської. Я нічого не переплутала, а привітання було рашистською. Це перший коментар. Далі. Так, мене не дуже цікавить ситуація в Аризоні. Пані Валентина Трушкіна, якщо ви є носієм української мови справжнім, то я сподіваюся, що тоді ви її знаєте досконало. Українською мовою штат Аризона пишеться Аризона, а не Арєзона. Ну, таке діло. Мене чомусь більше цікавить ситуація в Україні. Ну, я розумію, якщо вас цікавить ситуація в Україні, вас не цікавить ситуація там в Сполучених Штатах Америки, то чого ви дивитеся цей етер? Подивіться, стоїть Рустам Ташбаєв, щось там базікає, балакає про те, що там відбувається в Сполучених Штатах Америки. Ну, я така свідома, мене цікавить тільки те, що відбувається в Україні, то є кнопочка, ви її натискаєте і пішли далі по стрічці. Яка проблема?
Чому? Яким чином ви це мені ставите взагалі якусь претензію? Кого ще цікавить, що цікавить вас? Чому це когось повинно турбувати? Мене цікавить, ви прийшли заявляти, мене цікавить це. Ну, займатися тим, що вас цікавить. Чого ви дивитеся цей етери? Не дивіться, чекайте, коли Рустам Ташбаєв вийде на другому аккаунті в етер, присвячений подіям в Україні, як це відбувається, наприклад, зараз. Мабуть, тому, що я тут живу. Мабуть, пані Валентина Трушкіна, мабуть, я вчив людей, да, в своїх лекціях, що географічне розташування думки, або ах, ви живете там, а ми живемо тут, це ознака радянської людини. Бо жодна сучасна людина ніколи, не за яких обставин, я ніколи не чув, ніколи взагалі, щоб хтось комусь натякнув, хто де живе і на що він тому, бо він живе тут або там, має якесь право. Ніколи, нормально. Людина вільного суспільства навіть голову таке не прийде. Но ви хочете побудувати вільну Україну, з чим у вас в голові? Що хто де живе? А, Ташбаєв там живе, а от я тут живу, тому я більш entitled, да, і в мене взагалі отакий авторитет повинен бути вище по цим питанням, бо він там живе, а я живу тут. І мене більш цікавить, чому командир УНА хоче тимчасовий? Ну, дякую, що ви знаєте. Не виконує своїх обов'язків. Дивно, що такий військовий аналітик, такий щирий українець, командир, ці повноваження надав тобі Перший національний український конгрес, не може приділити кілька хвилин. Свого дорогоцінного часу, своїй організації, тобто армії. Щоб критикувати і принижувати, на це в тебе час є. Чому своїх помилок не признаєш? А на наше постійно вказуєш. Наші. Пані Валентина Трушкіна, ви вже адвокат, я так поняв, не себе, а групи людей. Ототожнюєте себе. Нагадує, да, мої лекції, да? Коли у людини не вистачає аргументів, що ця людина робить? Вона ототожнює себе з усім, з рештою села, або рештою української нації, або рештою класу. І виходить, і вже вона не від себе це каже, а від групи людей. А Ташбаєв залишився один. Ти і ми. Да? Окей, ну-ну. Чому своїх помилок не признаєш, а на наше постійно вказуєш. І не в особистій розмові, на повідомлення ти вже давно нікому не відповідаєш, а на загал. Це в тебе така тактика, щоб знешкодити ту купку людей, яка залишилась своїми ідеями. В тебе яка мета? Шкода, а я в тебе вірила. Тобто це натяк на те, що Ташбаєв всіх людей зібрав, дав ідеї, а тепер не знає, як їх знешкодити, да? Ну, добре, друзі, я скажу вам так, звертаюся зараз до усіх легіонерів безвиключно. Закордонні частини, це просто, скажімо так, факультативний матеріал, закордонні частини не приймають участі ні в яких процесах, особливо кадрових, в лавах Української національної армії. Я звертаюся до вас усіх особисто. Що я бачу з цього? Я бачу людину, в якої величезне серце, яким вона хоче обняти кожного легіонера. Я бачу людину, яка вказує на недоліки виконуючого обов'язки командира Української національної армії, тобто мене. Да? Насправді я лише командир одного з підрозділів, який є так званим закордонним легіоном. Да? 5 легіонів в Україні, 1 за кордон. Вона заявляє, як факт, що так зване керівництво УНА відсторонилося від допомоги легіонерам, від ще чогось і багато іншого. Також очільник благодійної діяльності всієї Української національної армії, тобто вона мембер, член Генерального штабу УНА, вона заявляє про те, що благодійна діяльність, яка відбувалася за нашою там участю чи керівництвом, була фейковою. Мені дуже соромно за мої помилки, мені дуже шкода, що я був недостатньо розумний, щоб зробити все так, як це бачить пані Валентина Трушкіна
я так розумію. Не буду називати прізвищно, є люди, які розділяють її думку, на що вони мають повне право. Мені дуже-дуже шкода. Я каюсь перед вами усіма. Недостатньо розумний, недостатньо військовий аналітик, недостатньо командир. І я пропоную, соромлячись і опускаючи свою голову, я пропоную, бо в мене нема таких повноважень. Я не можу призначити командира Української національної армії. Я можу призначити будь-якого командира легіону. І то не призначити, а лише назначити виконуючим обов'язком. І Конгрес буде затверджувати цього командира остаточно. Черговий Конгрес. Но командира Української національної армії я призначити не можу. І проблема в тому, що Конгрес поки що проводитися теж не може із-за загрози коронавірусу, яка існує у всьому світі. Тому я прошу і звертаюсь до вас і надаю всім пропозицію у надзвичайному порядку провести голосування по всім підрозділам. І я пропоную на посаду командира УНА, який буде нести відповідальність за абсолютно усе, який буде, я вибачаюсь, якийсь чорта контакт втратився, який буде командувати усім, який буде командиром кожного командира легіону, який буде командувати кожним членом Генерального штабу, який в свою чергу по відповідним службам, таким як юридична, благодійна, інші служби, буде відпрацьовувати накази і діяльність по відповідним командирам легіонів, командирам або очільникам служб, яка стане, яка, як жінка, як берегиня, як символ України, стане в голові всієї організації. Я це пропоную, і я пропоную саме пані Валентину Трушкіну на посаду командира або виконуючи обов'язки до рішення Другого національного конгресу назначити цю жінку командиром Української національної армії. Пропозиція абсолютно щира, я не жартую зараз. Я розумію, всі почали тут, може, сміятися чи ще щось. Будь ласка. Я одразу вибачаюсь перед паном Богданом Саранчуком, тому що я пам'ятаю, якщо я не плутаю нічого, пані Валентина Трушкіна займалася вже не перший місяць, здається, займається питанням усунення пана Богдана з посади командира легіону і якусь іншу кандидатуру має собі на розумі. Якщо пані Валентина Трушкіна стане виконуючим обов'язки командувача УНА, вона буде мати повноваження на надання такого наказу, відсторонення пана Богдана Саранчука і призначення іншого командира. Я перед Богданом вибачаюсь наперед. Якщо так станеться, я все одно хочу сказати, що я тобі вдячний за все, що ти зробив, і не треба ні в чому розочаровуватися, і все стане на свої місця. Треба бути спокійним і не хвилюватися. А вже відбудеться, коли другий національний український конгрес. Конгрес прийме рішення, чи пані Валентина Трушкіна залишається на цій посаді. Конгрес проведе роботу по затвердженню всіх командирів легіонів. Конгрес зробить оцінку моїй діяльності. На конгресі я заявляю ще раз, хто це не чув раніше, я подаю відставку з очільника закордонних частин Української повстанської армії. Від конгресу залежить, чи вони цю відставку приймуть, чи ні. Добре? Так що, вибачте, друзі, я вас всіх прошу, і навіть буду намагатися використовувати мій авторитет в ваших лавах. Давайте призначимо пані Трушкіну командиром Української національної армії. І я думаю, що до проведення чергового Національного українського конгресу у нас буде як мінімум 4 місяці, як мінімум. І за ці 4 місяці пані Валентина і всі інші побачать, чи це рішення було правильно, чи ні. Добре? Давайте зробимо так. І це зникне багато напруженості, зникне, я думаю, багато чого.
все стане на свої місця. Пані Валентина Трушкіна продемонструє, як правильно вести національну визвольну боротьбу, як правильно організовувати людей, яких дуже легко організувати. Вони дуже свідомі, абсолютно чесні, дисципліновані, абсолютно навчені логічному, критичному мисленню. Не витрачають ані хвилини на розборки, чи якісь інтриги, чи ще щось. Давайте. Про Юлію Фьодорову ми будемо розмовляти пізніше. Я думаю, я сподіваюся, під час конгресу, друзі. А зараз у нас пані Валентина Трушкіна довела благодійну службу до совершенства, да? До ідеалу. І вона відчуває, що в неї є сили і можливість займатися іншими справами по легіонам. Я краще, вона показує енергію велику, вона показує велике бажання, в неї є командні задатки, вона чітко ставить людей на місце і все таке. Думає про кадрові переміни, які, ну, взагалі були до цього моменту не в її юрисдикції, не в її повноваженнях, но ходити і серйозно думати, як зняти одного командира легіону, поставити іншого, при цьому будучи очільницею благодійного фонду, це амбіційно, я хочу сказати. Чому людину з такою енергією, з такими амбіціями, з такими талантами не дати шанс? Я думаю, що треба дати шанс. Да. Я вибачаюсь перед усіма, і Богданом, і пані Юлію, і Микола, я перед всіми вибачаюсь, але я не бачу іншого виходу з цього положення. А брати людину зараз, ну що, розбиратися, розборки вести, або якісь збирати зібрання, або, ну як ви себе уявляєте це? Я собі це не уявляю. Я хочу просто, щоб пані Валентина Трушкіна, яка всі мої лекції зайшли в одне вухо і вийшло в інше, і слова статуту отак перед очами пробігли, але ніколи туди не потрапили, бо там написано, що ти позбавляєшся своєї ментальності, ти позбавляєшся своїх звичок, ти позбавляєшся всіх цих своїх навичок минулого життя, і ти починаєш нове життя. Це все не пройшло. Я хочу просто побачити, що буде, що станеться, коли людина, яка це все не сприйняла і все це контрабандою протащила в суспільство наше, нашу організацію, коли їй дати повноваження, що вона нарулить? Мені цікаво. Ми і так багато чого не робимо, в карантині всі зараз, правильно? Я думаю, зараз найбезпечніший момент для таких експериментів, якщо це можна так назвати. Попереджую, що я її не поставити, не зняти з цієї посади не можу, я не маю права. Ми можемо у вигляді надзвичайної процедури, яку я можу підписати і видати окремий наказ, якщо треба, її призначити, виконуючи обов'язки командира Української національної армії. Чому? Тому що той, хто виконує обов'язки зараз, і справді далеко від вас, ізольований, відокремлений, якісь функції, не встигає, це правда, це так і є, не робить. То чому не поставити людину, якою є енергія, час, наснага, величезне серце, яка думає, що вона відповідає вимогам статуту на 101%? Давайте зробимо це. А вже Конгрес буде приймати рішення. Не просто рішення, а рішення, яке буде базовано на результатах роботи пані Валентини Трушкіної на посаді командира Української національної армії. Так що я це... Пані Наталя Анісімова, яким чином це несерйозно, я не розумію. Ви не підтримуєте пані Валентину? Якось дивно. Мені здається, що ви там дуже багато чого розділяєте. Ну, бачите, коли починається відповідальність, да? Коли починається справжня робота, я не знаю, ну, а що пані Валентина Трушкіна скаже? Я сподіваюся, що... Ну, як це не варіант? Давайте, чому? Це варіант. А Конгрес вирішить, якщо пані Валентина не зможе, не впорається, да? Коли вона продемонструє, що, оказується, це не три ложки сахару насипати і поколотати, а це трошки складніше, ніж це. Тоді Конгрес прийме рішення. Я не бачу ніяких проблем з цим. Конгрес прийме рішення. На Конгрес, я впевнений, будуть пропозиції інших кандидатів на цю посаду. І все, Конгрес
приймає рішення, чи виконуючи обов'язки, впорався і залишається, і затверджується на цій посаді, чи Конгрес обирає, буде голосування, люди будуть голосувати за інших кандидатів. Я в цьому взагалі ніяких проблем не бачу, просто це станеться, ну, наприклад, через 4 місяці, поки така загроза існує у світі, правильно? І все. 4 місяці, більшість людей на карантині, ну, щось можна робити, і пані Валентина може продемонструвати в відносно безпечних умовах. А також вся увага СБУ буде на пані Валентину, я сподіваюся, що вона це розуміє, да? Бо це вже не безобідний, да? Благодійний фонд, а це вже, ну, треба відповідати за безпеку людей, арешти, там, обшуки, всі ці діла. Пан Камош, я знаю, що ви слідкуєте за нашою діяльністю досить давно, і я з вами абсолютно погоджуюсь, що з такими людськими ресурсами, такими коментарями, відношенням, повагою, так зване, один до одного, організація у нас ще довго буде формуватися. Чому? Тому що ми є відображення сьогоднішнього українського суспільства. Українське суспільство нам, знову теж баю, да, принижує, да, ага, які в нас пісні гарні. Боже, і вишиванки, які таки в світі не знайдеш. Но при цьому можна залишатися справжніми гнидами. Гнидами. Як це все разом мішається, я не знаю. Це феномен якийсь український. Так що, та ті от справи, друзі. Я пропозиція, повторюю, я не жартую. Моя пропозиція досить серйозна. Я пропоную очільника благодійної служби Української національної армії, члена Генерального штабу Української національної армії, пані Валентину Трушкіну, на посаду виконуючого обов'язки командира Української національної армії. Я прошу відповідних командирів легіонів, я не наказую, але прошу провести зібрання з цього приводу, провести голосування, і якщо люди проголосують за спеціальну процедуру, тому що ми зараз не можемо провести конгрес для цього, ми не можемо, а я не маю повноважень назначати таку посаду. Ми, значить, приймаємо всі разом спеціальну процедуру, виключну процедуру, ввиду того, що коронавірус, і ми не можемо зібрати конгрес вчасно. Я підпишу указ, наказ, який від мене залежить зараз, як поки що від виконуючого обов'язки. І будь ласка, я тільки за це, я хочу це. Я думаю, що це буде дуже правильно. У людини купа часу, повторюю, купа енергії, статус знає на зубок, все розуміє, прекрасно знається у всьому. Хай людина це зробить. З адвокатами буде персонально розбиратися. Тепер в неї будуть повноваження, щоб їй звітувала юридична група, бо є очільник юридичної служби Української національної армії. Її буде прямий підлеглий. Буде звітуватися, якому адвокату, хто, що. Де і все. Такі ось справи, друзі. Давайте зробимо це. Все одно робити поки що нема що. Нема що поки що робити все одно. Обклали з усіх сторон. І вірусом, і СБУ, і чим заводом. Ну нічого. Поки що, на жаль, все впирається, щоб в мене з'явилося більше часу. Ну, ми проведемо контррозвідувальні всі операції. Це я вже кажу відкрито. Прямому етері. Ми проведемо повну зачистку організації. Ми будемо до цього довго готуватися. Ми все це зробимо. Буде довго шуміти і гудіти. І всі уроди будуть виявлені. Я це обіцяю. І ми підемо, очистимося і підемо далі. Нам ще довго йти. Дякую за увагу, друзі.